Є знижки представляють вересневі знижки на Amixin IC. 10% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. А про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зараз з нами наживо. Пане Андрію, доброго ранку. Слава Україні. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на фронті? Доброго ранку, Юлія. Героям слава. Триває 933-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 143 бойові зіткнення. На Харківському напрямку російські окупанти 4 рази намагались штурмувати в районі населеного пункту Вовчанськ. Також авіація противника завдала 2 удари 5 керованими авіаційними бомбами по цивільній інфраструктурі. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 8 атак російських загарбників. Сили оборони України відбили штурмові дії неподалік Синьківки, Глушківки, Колісниківки, Стельмахівки та Лозової. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували 6 разів. Намагались просунутись уперед у бік Невського та Дружелюбівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 5 атак російських загарбників поблизу Верхньокам'янського. По Федорівці російська авіація завдала удару 10 некерованими авіаційними ракетами. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували 4 рази у районах Часового Яру та населеного пункту Ступочки. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 6 атак неподалік Неліпівки, Торецька та в районі Нью-Йорка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 36 атак російських загарбників у бік населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Зелене Поле, Новотроїцьке, Гродівка, Новогродівка, Селідове та Михайлівка. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Гродівки та Новогродівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 64 атаки. Найактивніше російські окупанти намагались просунутись вперед в районах населених пунктів Костянтинівка та Георгіївка. Окрім того, ворог атакував у бік Українського, Олександрополя та Желанного Першого. У Навремівському напрямку противник здійснив 5 атак позиції Сил оборони України в районах Водяного та Золотої Ниви. Активно задіював для ударів на цьому напрямку штурмову і бомбардувальну авіацію. На Оріхівському напрямку російські окупанти атакували в районі Роботиного. Також завдали авіаудари по Кам'янському, Степногірську та Щербаках. На Придніпровському напрямку російські загарбники атакували позиції українських військ 6 разів. Отримали жорстку відсіч, зазнали втрат. Триває операція у Курській області. Збройні сили України завдають російським військам відчутних втрат у живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Минулої доби російські терористи завдали по території України ракетний удар із застосуванням однієї ракети «Iskander-М», а також 80 авіаційних ударів, зокрема скинувши 117 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 4323 обстріли, 167 із них із реактивних систем залпового вогню. Юлія. Пане Андрію, розкажіть про втрати російських окупантів. Які результати роботи, бойової роботи українських воїнів за добу, що минула? Юлія, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали ураження по понтонній переправі російських окупантів, пункту управління, одному засобу протиповітряної оборони. Вдарили по 8 гарматах на вогневих позиціях. Також завдали ураження по 11 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також по 2 інших важливих об'єктах російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1220 російських загарбників. Також українські воїни знищили 18 ворожих танків, 48 бойових броньованих машин, 52 артилерійські системи, 1 реактивну систему залпового вогню, 80 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 79 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Дякую за інформацію.